Всім привіт! З вами я, Анна Пікалова, у нас програма «Акторський світ». Ми сьогодні майже за лаштунками Київського молодого театру, в якому грають такі відомі актори, як Наталя Васько, Олексій Вертинський, Станіслав Баклан та інші. І я рада представити вам акторку, яка нещодавно зіграла у виставі «Історії кохання для дорослих» та телеведучу програми «Рандеву» на П'ятому каналі. Це Яніна Соколова. Привіт! Привіт, Яніно, рада тебе бачити. Скажи, як ти вважаєш, чому в сучасної молоді так мало цікавості до театру? Ви взагалі на це питання вони відповідають, нащо мені театр, якщо є кіно? Тому що сучасна молодь не звикла ходити до театрів. Їм здається, що це нафталінове місце, де старенькі бабусі їдять барбариски і погано пахнуть, а вистави нудні, на яких неможливо всидіти навіть 10 хвилин. Але це зовсім не так. Існує купа театрів, до яких варто ходити. А могла би ти визначити приблизний відсоток твоєї молодої аудиторії на твоїх виставах? Молодої відсотків 10-15, не більше. А тобі подобається, як, в якому стані знаходяться наші театри? Ні, шалено не подобається. Дніпро, Харків, Одеса і Херсон – це ганьба. Так не можна. Не може вбиральня в театрі виглядати так, ніби це вбиральня лук'янівського СІЗО. Ну, це недопустимо. Дякую, Яніно. Тобі бажаю найкращих вистав та великої аудиторії. Це була програма «Акторський світ». Я Анна Пікалова. Прощаюся з вами. До побачення.